О 10:10 на майданчику біля кінотеатру Шевченка розпочалася акція протесту. За словами депутата Хмельницької обласної ради від політичної сили, яка долучилася до акції, Олександра Розізнаного, на заході очікують до 2000 учасників. Хмельничанин Петро Сімонов власної землі не має. Каже, про акцію дізнався від однієї з політичних сил, котра долучилася до заходу. Що прийшов сьогодні для того, щоб підтримати ідею проти продажу землі. Ігор Прилупчук зі Староконстантинівської селищної ради до продажу землі ставиться негативно. Пояснює. Це ж земля наша. Земля наших батьків, наших пращурів, які заробили це своїм трудом, своєю працею. Вони працювали для цього. І зараз їх продавати, ну я не знаю, я не бачу в цьому ніякого резону, ніякого майбутнього для України. За словами Олександра Попика, він не проти продажу землі. Проте ринок має бути прозорим. Я згідний з тим, що можна продавати землю, але на інших умовах. Великі корпорації, якщо десь мій пай, мій кусок землі знаходиться на території, скажімо, там якогось чи орендаря, чи власника, якого більше того, як у мене, в нього там 10 тисяч гектарів, а в мене 2 гектари, і вони йому потрібні. А кому продаш? Хто має працювати, той працює на землі. А той, що купує, то навряд, що він там приклав руки. На запитання, чи зверталась до депутатів територіальної громади щодо відміни продажу землі, Алла Романова каже. А я навіть не знаю, хто в нас депутат. З 1 липня, каже голова громадської організації Асоціація вільних землевласників Дмитро Липч, має запрацювати ринок землі. Ризики і загрози є абсолютно безпідставними. Ніхто абсолютно не зможе змусити землевласника продати землю, якщо той не захоче продавати землю. І більше того, продавати землю – це, можливо, не найкращий вибір. Можна продовжити здавати землю в оренду. Акція у Хмельницькому відбулася без порушень, розповідає прес-секретарка Хмельницького районного управління поліції Людмила Берестовська. Орієнтовна кількість учасників, які були на акції – 500 чоловік. Під час акції ніяких порушень публічної безпеки не було зафіксовано. На акції була присутня лідерка Батьківщини Юлія Тимошенко. Михайло Жила, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.